Отож, доброго ранку, як і обіцяли, почнемо з найважливішого. Останніми днями у соцмережах дуже активно обговорюється нова система орієнтування у Києві, якщо я правильно її назвала, саме для громадського транспорту. І в нас в гостях дизайнер, автор цього проєкту Ігор Скляревський. Доброго ранку. Про те, як ми її покажемо, я хотіла би запитати, в чому принципова... Ну, це тільки для метро ви розробили схему? Чи там... Я задумав систему орієнтування для метрополітену. Це не лише схема ліній, це комплексна система орієнтування, яка допомагає людині дістатися від точки А до точки Б. Тобто починається все до того, як людина ще не знає, де найближча станція метрополітену, проводить його через усю поїздку, допомагає йому вийти на поверхню і пересісти на інші види транспорту. Ви це все розробили і вирішили подарувати владі, ну, місту, власне. Ви зверталися до когось уже з пропозицією такою? Ну, точніше буде сказати, що ця робота в процесі, і одна людина не може це розробити. Це робота для багатьох людей і на багато тижнів і місяців. Моя робота полягає в тому, щоб задати стандарти і далі перетворити це на повну систему орієнтування. Тобто це лише початок. Щодо контактів із метрополітеном, так, я мав одну зустріч, організовану за допомогою активістів стратегії розвитку Києва до 2025 року. Вони організували цю зустріч. Ми не дуже далеко просунулися, я не буду вдаватися в деталі. Сьогодні я сподіваюся зустрітися з головним інженером метрополітену. Подивимось, наскільки... Ну, попередньо я знаю, що вони ніби цікавляться цим, але далі буде видно. Звідки таке бажання подарувати? Вони б не купилися? Ну, це ж не так, це багато часу займає, очевидно. Не так легко. Справа в тому, щоб вони цим подарунком скористалися, треба дуже-дуже-дуже сильно на них натиснути, повірте мені. Має бути громадський і, що важливіше, професійний тиск дизайнерів, інформаційних архітекторів на метрополітен і на владу Києва, щоб вони зголосилися прийняти цей подарунок. Справа в тому, що метрополітен вважає, що їхня система орієнтування, яка є зараз в метро, вона майже ідеальна, що єдина в ній проблема – це відсутність транслітерації перекладу для іноземців. Що одна, це ота, якою заліплені всі вікна, та зараз? Оця мається на увазі. Це так, неможливо, не помітите, що почало мене неймовірно дратувати. Я не знаю, чи тільки мене, коли всі вікна в метро, там їдеш по вулиці, і неможливо дивитися, тому що з одного боку висить на одному склі висить приблизно такого розміру карта українською, і на другому вікні така сама транслітом. От це, по-моєму, дуже незручно. Варто було би це все на одному папірці, по-перше, зробити для початку. В чому принципова відмінність вашої схеми? Ми можемо її показати. Ну, це лише схема ліній. І, на жаль, ви показали цю схему станом на кінець листопаду. Вона дуже змінилася з того часу. Оце вже новіше. Справа в тому, що вона дуже легко читається. Там вузли пересадок, наприклад, вони читаються однозначно. Тобто зрозуміло, яка станція до якої лінії відноситься. Там є транслітерація, там є зрозумілі піктограми. Вперше на схемі, тобто це вперше комбінована схема, вперше на схемі з'явилася кільцева міська електричка і з'явився швидкісний трамвай. Позначені пересадки до автобусів, які прямують до аеропортів. Загалом ці схеми, вони мають якийсь стандарт певний, це схеми, які за подібними кінцями. Міжнародні позначення. Тобто ця схема, насамперед, вона ж для того покликана, щоб насамперед і людині, іноземцю, наприклад, який прийде на Євро-2012, зокрема, щоб він міг легко зорієнтуватися в київській підземці, я так розумію. Так. Ну, не можна сказати, що існують чіткі стандарти міжнародні, існують чіткі стандарти в кожному метрополітені світа. В лондонському метрополітені є
цілий такий, ціла така брошура, дуже велика, де розписано все, там, аж до відстані між літерами і рядками, тобто настільки детально. Я б сказав, що ця схема, вона розроблена не згідно міжнародних стандартів, а згідно міжнародних традицій, які склалися вже за понад 100 років існування метрополітену. Дехто говорить, що вона досить таки схожа на лондонську. Це так, і це найкращий комплімент. Я знаю, що один з експертів, це такий собі Девід Гібсон, давав рецензію на вашу схему. Розкажіть, як це сталося? І рецензія, я так розумію, доволі хороша. Хто він і як ви до нього звернулися? Він засновник однієї з найповажніших компаній, яка робить wayfinding дизайн у світі. Це компанія TUTwell, вона базується у Нью-Йорку. Вони зробили дуже багато робіт для багатьох транспортних компаній світу. Зокрема, наскільки я знаю, вони дещо робили для Нью-Йоркського метрополітену. Девід Гібсон – це одна з тих людей, яка закладає стандарти, яка робить це вже 30 чи 40 років. Він написав книжку про дизайн-систему орієнтування. Вона справила велике враження на мене. Я вирішив, чому б йому не написати імейл і не спитати, що він думає про мою схему. Він написав, що залюбки напише рецензію, написав згодом. Якісь критичні зауваження були? Так, були деякі критичні зауваження, але я б не сказав, що вони були досить істотні. Ну, Слава, ми сподіваємося, що все-таки якось до Євро-2012 буде все проведено в якийсь там божеський вигляд, тому що, ну, я думаю, що іноземцям справді, ну, дуже часто це щось на зразок там китайського метро, коли вони спускаються і абсолютно просто губляться. Я не раз бачу абсолютно розгублених якихось іноземців, які отак от ходять і питають їх підряд «Do you speak English?». Ви знаєте, що йдеться не лише про іноземців. Так. Наприклад, всюди входить не лише ця схема, про яку ми говорили, а й система орієнтування. Ну, от можемо показати цю схему. Це насправді, де будуть розміщені знаки, які вказівники якісь по станціях. Правильно я розумію? Так. Те, що видно на екрані, це лише чернетка. Я створив 3D модель пересадочного вузлу між Майданом і Хрещатиком для того, щоб я міг сам для себе повернути цей вузол, він доволі складний, з усіх боків і зрозуміти, як люди пересуваються, як вони переходять, де вказівники їм потрібні, що на тих вказівниках має бути. Тобто, щоб всі розуміли, що це не та схема, яка буде десь висіти, це лише там. Тобто, в нас, ви вважаєте, що у нас вказівників замало і людям важко зорієнтуватися? Якщо говорити коротко, ці вказівники висять не там, де вони мають висіти, на них написано не те, що має бути написано. Написано не так, як має бути написано. Так. Де, ну, умовно, хоча б один приклад, як воно має виглядати, де висіти, як написано, не знаю, яким там шрифтом, кеглем, чому там суть? Ну, досить складно пояснити це на словах. По-перше, вказівники, це, наприклад, вказівники, які я проєктую для виходів. Тобто жовтим кольором фону мають бути позначені ті вказівники, які проводять людину на вихід з метро. На білому фоні, відповідно, інші вказівники. Мають бути позначені номерами та кольорами лінії. Наприклад, от вивіска до Майдану Незалежності, вона має бути позначена кольорами і маркерами одразу двох ліній, тому що пасажиру не цікаво, що ця станція відноситься саме до синьої чи другої лінії. На неї можна перейти, на першу, червону, можна.
значить вона має це побачити. Угу. Тому що в усьому світі пересадочний вузол – це одна станція, а лише в радянських метрополітенах дві. Для іноземців це велика проблема, їм треба це пояснити. Окремо та пояснити. Ну, тобто ідея в тому, щоб людина спускалася в ту саму, наприклад, метро київське, не там в якісь там тунелі, в яких треба якось продиратися в тих хащах і шукати собі дорогу, якісь там кольори, гілок і так далі, пістолети. А щоб це було, ну, на зразок якогось дуже зручного, там, наприклад, інтернет інтерфейсу, де ти зайшов і все абсолютно показано, стрілочки туди-сюди, ну, от, в якомусь такому виді. Йдеться ще й про якісь, ну, ми бачимо ще одну схему, тут і карта, і якась додаткова інформація з телефонами, ну, тобто ще й інформаційні якісь довідки, так? Так, це інформаційний пілон, так званий, він, одразу скажу, до метрополітена не має жодного стосунку. Ага. Це такі інформаційні пілони, які ви можете побачити в дуже багатьох європейських містах, тобто, там є вказівники на вулиці, схема кварталу і так далі. Добре, дякуємо дуже. Ігор Скрижевський, дизайнер, який працює над тим, аби туристам, і не лише туристам, а українцям, які приїжджають до Києва, було зручніше тут. Дякуємо вам дуже, бажаємо успіху у переговорах з місцевою владою, зокрема. А ми перериваємось на рекламу.